Учень ліцею номер 1 Артем Валігурський – володар золотої медалі чемпіонату з футболу серед юнаків закладів освіти громади School of Champions. Він став переможцем серед гравців 5-8 класів у номінації «Кращий бомбардир». На рахунку хлопця 72 голи. Крім того, й команда Артема здобула перше місце у Голден Лізі. Кожна гра була така дійсно тяжка. Ставили перед собою ціль перед турніром виграти цей турнір, і в нас це вийшло. Ми були, так скажемо, як фаворити цього турніру, тому і хотіли, і очікували, що виграємо цей турнір. Звісно, це вся команда перемогла, і ми всі старалися, і досягли цього разом. Дітки погралися, всі задоволені, конкуренція була досить висока. Фактично, навіть в групі ми коли грали, то в нас була і одна нічия, і одна поразка. Але вже вийшовши в фіналі, там, в півфіналах, то ми вже всі ігри вигравали. Чемпіонат з футболу School of Champions відбувся у громаді вперше. Він тривав більше 2 місяців. Участь у змаганнях взяли 39 команд. Школярі грали у 2 вікових групах – 9-11 та 5-8 класи. Спочатку було одне загальне коло, результатами цього кола було сформовано 2 групи – це золота і срібна ліга, які вже безпосередньо розігрували місця і в одній лізі, і в іншій лізі. Найсильніші команди, які були у верхній частині турнірної таблиці, відібралися в Golden League, а нижня частина турнірної таблиці була вже в срібній лізі. У Сілвер-лізі вперше місце здобули команди ліцею номер 6 та ліцею номер 9, а старші гравці ліцею номер 17 перемогли у Голден-лізі. Показали себе добре, правда, програли 2 матчі проти першої гімназії, яка зайняла 4-те місце, та проти другого НВК. Пізніше ми з ними грали вже в півфіналі та перемогли. Ми зайняли в групі 2-е місце, вийшли з 2-го місця, далі потрапили в 1-4. Потім півфінал і дійшли до фіналу, де в фіналі обіграли команду з рахунком 2-0 і стали чемпіоном. Хлопці зібралися, кожну гру викладалися на всі 100% і добились всі разом результату. Змагання подібного формату влаштовуватимуть і надалі, аби заохочувати покоління, що підростає, до спорту та активного способу життя. Дякую всім вчителям фізкультури за те, що виставили свої команди, незважаючи на розмір навчального закладу, чи то навчальний заклад сільській території, чи міський. Ми хочемо, аби ви віддавалися максимально, формували команди, і не тільки в футболі. В наступному році ті, хто не став чемпіоном, матимуть таку нагоду, тому що ми обов'язково проводитимо цей турнір і наступного року. Ті, хто став чемпіонами, матимуть можливість захистити свій високий титул. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.